На годиннику 19-та за київським часом. 28 травня. Час новин на Суспільному Волинь. У студії Оксана Кот, моє шанування. Розпочнемо з короткого огляду подій, що сталися минулими вихідними. У Луцьку чоловік побив патрульну, яка приїхала на виклик. Поліцейська із трусом мозку та закрито-черепно-мозговою травмою опинилася у лікарні. Інцидент трапився напередодні увечері, коли екіпаж патрульних прибув на терміновий виклик. Подробиці нам телефоном розповіла речниця патрульної поліції області Ольга Бузулук. 26 травня близько 20-ї години екіпаж патрульних в Луцьку прибув на виклик по вулиці Глушець, 21. Виклик був терміновий. Мешканець наносив тілесні ушкодження своїй жінці. Коли відібрали заяву громадянки, але вона була в стані алкогольного сп'яніння, почала втікати. Коли патрульна спробувала її наздогнати, жінка стала кричати. Це вже відбувалося в під'їзді будинку. В якийсь момент один з чоловіків наніс тілесне ушкодження інспекторці патрульної поліції. Потім зловмисника затримали. З'ясувалося, що це якраз співмешканець цієї жінки. Він також був в стані алкогольного сп'яніння. За цією адресою вже неодноразово надходили повідомлення про вчинення домашнього насильства більше 40 разів. Даному громадянину загрожує кримінал за статтею 345 Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. У нашій працівниці трус мозку і закрита черепно-мозкова травма. Вона зараз перебуває в лікарні. У Ковалі поліцейські затримали чоловіків, які вчинили бійку у магазині. Як повідомили у патрульній поліції області, учора близько 20-ї години екіпаж патрульних у Ковалі отримав повідомлення про бійку у магазині на вулиці Незалежності. Тут невідомі вчинили хуліганські дії та наносили тілесні ушкодження громадянам. Поліцейські затримали більше 5 осіб та доставили їх у відділ поліції. До двох найагресивніших застосували кайданки. Один з них, 22-річний, попросив викликати медиків та згодом наніс удар ногою лікарці швидкої. Триває слідство. У Луцьку ж в ніч на 28 травня на вулиці Гордіюка водій «Ланоса» скоїв наїзд на пішохода. Очевидці події затримали порушника та викликали поліцейських. Чоловік намагався чинити опір. Патрульні забрали водія у відділок, де оформили два протоколи й одну постанову. Як з'ясувалося, затриманий був нетверезий. Волинські митники на посту Доманови вилучили автомобіль, вщент набитий цигарками. Як повідомили у Державній фіскальній службі області, контрабандні цигарки перевозив громадянин України. У нього вилучили 450 пачок тютюнових виробів вартістю майже 9 тисяч гривень. Контрабанду він заховав у бокові двері автівки, лонжерони, порожнини під задніми сидіннями, а також шину запасного колеса. Автомобіль, яким перевозили нелегальний вантаж, теж вилучили. Наразі справу передали до суду. У Дернівського сільського голови Олександра Гуча 27 травня згоріли хлів та майстерня. Фото із згарища він розмістив на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Зі світлин видно, що вогонь охопив господарські приміщення обійстя сільського голови. Пожежники прибули на місце події та загасили полум'я. Причиною займання стала стара газова плита, на якій готували їжу худобі. Оскільки на горищі зберігалося сіно, то вогонь поширився миттєво. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Безкидський тунель – другий за протяжністю в Україні, офіційно відкрили для руху поїздів. Довжина тунелю становить 1765 метрів, а глибина – 180 метрів. Реконструкція одноколійного тунелю в Карпатах тривала з 2013 року. Новий двоколійний Безкидський тунель зможе пропускати до 100 пар поїздів на добу зі швидкістю 60-70 км за годину. Ваші аплодисменти! Від цього моменту офіційно залізнодорожній рух по Безкидському тунелю є відкритим. Першим Безкидський тунель перетнув пасажирський потяг із Закарпатської області у Львівську. Ось цей новий тунель, на відміну від старого, двоколійний, тому за добу зможе пропускати удвічі більше поїздів, ніж тут проїжджало раніше. 44 пари поїздів теоретично могли пройти через старий тунель. Практично значно менше було через те, що необхідно було очищати постійно взимку тунель від льоду, який не мерзав. Новий тунель може пропустити 100 пар поїздів.
Перші ідеї створення нового тунелю були ще у 1998 році, та роботи розпочали аж у 2013-му. Будували за новою австрійською технологією – підривним методом. 4 роки тут працював Сергій Федорчук. Чоловік розповідає, будували без перекриття руху в старому тунелі та часто без вихідних. Погодні умови дошкуляли, коли починали будувати. Ну і в тунелі умови тяжкі були. Та димленість, та газованість, мокро, сиро, грязно. Тяжка робота. Основне призначення тунелю – вантажні перевезення у напрямку Західної та Центральної Європи. Торгівля з цими країнами стане альтернативою Російській Федерації. Перші вагони везуть руду до Словаччини. Начальник станції «Бескіт», потяг 2115 по непарній колії запустити. Цього тунелю залежить дуже багато. Перше, 60% експортного потоку, який перевозиться залізницею, іде через Бескідський тунель. Цей тунель – частина міжнародного транспортного 1500-кілометрового коридору Трієст, Любляна, Будапешт, Братислава, Ужгород, Львів. На будівництво Бескидського тунелю витратили майже 3 мільярди гривень, а ось старий тунель, який в аварійному стані на постійній основі не працюватиме, лише у випадку аварійних ситуацій. В обласному центрі лишилося 2 мости, які потребують капітального ремонту – по вулиці Ковальській і по Шевченка. На початку року директор департаменту житлово-комунального господарства Юрій Крась говорив, що роботи почнуть із настанням тепла. Проте, як ви бачите, тут і досі нічого не відбувається. Ось так виглядав найбільший в обласному центрі міст по вулиці Ковальській на початку цього року. За словами місцевих жителів, упродовж останніх 2 десятиліть тут лише фарбували перила і тимчасово латали діри. Конструкції настільки зношені, що бетонні плити кришаться, між ними утворилися щілини, видно оголену і ржаву арматуру. А ями небезпечні для пішоходів. Йшли через міст в школу, і нога провалилася прямо в дирку, сапожечка подряпала, і нога була забита, синяк був, довго лікували, замазували, того, що це вона провалилася аж по саме колінце. Наприкінці травня ситуація на мосту не поліпшилася. Це підтверджує експерт з будівництва і експлуатації мостів Олександр Андрійчук. Зверху дійсно в 2 напрямках, тобто на тротуарах практично вже повністю зруйноване асфальтобетонне покриття. І візуально видно, що років, ну, напевно, до 10 воно не оновлювалося, його однозначно потрібно оновити, бо в цьому випадку чітко вже видно шви між тротуарними блоками залізобетонними, куди потрапляє вода, вони будуть замокати ті конструкції, що є під ними. Місцями видно, що тротуарні ці плити починають руйнуватись. Одна з причин – це замикання через руйнацію тротуарного асфальтного покриття, і після повністю свого роду закатування 2 тротуарів в асфальт ці процеси зупиняться. У березні директор департаменту ЖКГ Юрій Крась розповів, що проектно-кошторисна документація, яка вартувала місту 500 тисяч гривень, вже готова. Зараз тільки є проект, який проходить експертизу. Після того, як проект пройде експертизу, ми ще додатково знайдемо кошти, тоді буде прийнято рішення, як його робити. 2 місяців для завершення експертизи не вистачило. За словами Юрія Крася, потрібно ще стільки ж. Без цих документів ремонт не розпочнуть. Нічого не можна робити, тому що проєктна документація ще не пройшла експертизу. Після проведення експертизи і оголошення торгів, визначення переможця, тільки тоді щось можна буде робити. Проведення торгів – процедура не швидка, а тому, чи розпочнуть взагалі цього року роботи на мосту по вулиці Ковальській, під питанням. За словами Юрія Крася, на ремонт цього року уже виділили 5 мільйонів гривень. Загалом планують залучити 15. Якщо це вдасться, то міст на Ковальській стане найдорожчим з усіх відремонтованих у місті. На другий день трійці свято для усієї сім'ї відбулося у Луцьку. Під час фестивалю сім'ї у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки батьки разом із дітьми взяли участь у сімейному челенджі. Кожна із 6 локацій, зі слів організаторів, сприяє взаєморозумінню в родині.
Наша станція називається «Проведення спільного часу разом», бо насправді цього треба навчатися, бо такий час він наповнює наше життя різними цікавими подіями, позитивними емоціями, гарними спогадами, які сім'я потім може, сидячи за столом, разом згадувати. Мій тато сильний, добрий, ну і мені він подобається. Я його люблю. Супер. Нам подобається. Ми, до речі, другий раз беремо участь в фестивалі. І те, що ми спілкуємося з дітьми, там такі фестивалі проводяться, це насправді дуже велике досягнення. Наша станція є завершальною в сімейному челенджі, тобто ми пропонуємо парам пройти діагностику подружніх відносин. Вони пройшли 6 кроків до зміцнення і збагачення своїх стосунків. Я думаю, щоб сім'я була щаслива, треба слухатись маму і тата. Тати під час фестивалю мали силове змагання, перетягували автомобіль. Автомобіль важить приблизно 1,5 тонни, тонна 700, тонна 800. Ось така вага приблизно спроможна для того, щоб середньо чоловік міг потягнути автомобіль. Батько стверджується як батько, коли дивляться його діти, коли дивиться його дружина, коли він тягне автомобіль, що він це зможе, діти його підбадьорюють. Стартувати важко трошки було. Ми ще з вчорашнього дня планували, відчувалося, підтримка все. Та як саме тата тренувала перед цим конкурсом? Він ходив в спортзал. Він тато найкраще, він займе перше місце. Для дітей діяла зона активного відпочинку, де вони стрибали на батуті, а також брали участь у різноманітних майстер-класах і вправлялися у надуванні велетенських мильних бульбашок. Зарубіжні та українські фільми тепер можна переглянути у Луцьку «Просто неба». У Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки поблизу алеї з парасольками працює безплатний нічний кінотеатр. От прийшли з одногрупниками подивитися. Очікуємо, що буде дуже весело. Посміємося, якщо буде комедія, побоїмося, якщо буде якийсь ужастик. Студенти не завжди мають гроші, це безкоштовно і зручно, і дуже класно під відкритим небом. Комарі трошки кусають, але тут роздають пледи і дуже-дуже зручно. Тепло, бо тому що ми вкрилися, є чим вкритися і очікую гарного перегляду фільму. Це новинка в Луцьку, в принципі, на свіжому повітрі, дуже романтично, якщо приходити з парою, це така обстановка, дуже круто. Привіт, містер Сі, картопляни з цибулею. Щовечора близько сотні лучан, якщо гарна погода, збираються біля великого екрану «Просто неба», аби подивитися популярні фільми. Пам'ятаєш, що я сказав тобі? Багато таких проєктів за кордоном. В Україні, принаймні на Заході, такого не було. Посадочних місць у нас 40, але так як в нас перегляд безкоштовний, люди приходять зі своїми стільчиками, карематами, покривалами, можуть безкоштовно лягти та переглядати фільм. Опитування буває в інтернеті, люди самі вибирають жанри фільму. Кінострічки транслюють на екрані розміром 6x4 метри. Показуватимуть фільми іноземними мовами. Організатори кажуть, що будуть влаштовувати і дитячі дні з переглядом мультфільмів. Транслюватимуть їх «Просто неба» до кінця літа, якщо погода сприятиме, то ще й у вересні. Подорож у світ природи завдяки касті «Жива вода» здійснили наймолодші лучани та їхні батьки. Враженнями глядачі поділились із Юлією Вітовою. Подорож у світ пригод завдяки касті «Жива вода» здійснили наймолодші лучани та їхні батьки. Ми будемо казку. Еко-казку. А про що вона? Про воду живу. А що це «Жива вода»? Така, вона дуже чиста, щоб не забруднювали її. Не була брудна така, чиста дуже. А що це у вас такі парасольки, костюми? Розкажіть про них. Юні студійці на власному прикладі показали, що таке людська байдужість і як страждає від цього довкілля. Мені потрібна жива вода. Чи немає у тебе її тут? А я тебе назад у море відпущу. Гине тут все живе. Краще удушити в акваріумі з чистою водою. Ми готувалися десь 2-3 тижні. Велика роль, мені подобається великі ролі грати.
Керівник дитячої театральної студії Алла Доманська розповіла, говорити про екологію з дітьми потрібно з раннього дитинства. Готуючись, ми дуже багато з ними говорили саме про те, чому ми маємо це показувати, що ж це за така брудна вода. Своїми враженнями від екоказки «Жива вода» поділились глядачі. Дуже цікава вистава, не все відразу можна було зрозуміти, але діти дуже старанно грали, такі захоплені. Враження супер, бо виступала моя донька. Ота вистава про те, що не треба забруднювати навколишнє середовище. Це великий плюс викладачам, що вони затрагують цю тему. Все залежить від нас, людей, і якщо ми будемо краще ставитись до природи, то наша вода буде чистою і вся природа навколишня буде кращою. Шаховий фестиваль зібрав у Луцьку юних шахістів з усієї України. Свято цього інтелектуального виду спорту відбувається на Волині вже не вперше. Чи запеклими були шахові баталії та чим цікаві шахи для дітей, дізнавалась наша знімальна група. У шосте турнір відвідує лучанка Даяна. Вона розповідає, навчила грати у шахи бабуся. Я вже зайняла 4 других і 2 перших. Мені дуже подобається грати в шахмати. Я буду на кожен турнір приходити. Бабуся Даяни Людмила Петрівна розповідає, що її онучка зацікавилася шахами у 5 років і одразу зрозуміла логіку гри. Ми виявили, що у неї такі здібності до шахів. Зрозуміла відразу фігури, зрозуміла, як вони ходять. Талант треба розвивати. Від природи воно, звичайно, дається і треба його розвивати. Геннадій, тато двох учасників турніру, каже, ходить на змагання разом з дітьми уже 3 роки. Гра вимагає зусиль докладення, а не всі, дорослі навіть не завжди хочуть зусилля докладати, і коли важко. А коли ще програють, то це їм теж треба моральна, фізична така підтримочка. Мені це інтересно, бо я розвиваю розум свій. Це розвиток інтелекту, це розвиток комунікабельності. Ну і так же саме шахи дозволяють дітям розширяти свій кругозір і всесторонньо розвиватися взагалі. Я думаю, що результат вже є один. Всі перемогли. Це уся інформація на цей час. Гарних вихідних і до зустрічі.